Нові тролейбуси курсують за маршрутом під номером 4 через мікрорайон Дубове повз обласну лікарню. На зупинці ринок Дубове зайшов пасажир Олег Ліпчинський. Розповідає, через центр міста їхати на 40 хвилин довше. На раково-трансформаторний завод, оце сполучення, сюдою їде 15 хвилин, тудою через город треба їхати майже годину. Чоловік додає, до цього діставався маршруткою під номером 25 та чекав на транспорт, аби дістатись на роботу. Додає, бувало майже годину. Користуюся цим маршрутом 3 роки, доходить до того, що по годині стоїш, чекаєш, тупо знаєш, що він є, а його просто нема, не доїжджай. Тобто я дуже задоволений. Олег Ліпчинський придбав проїзний квиток на місяць за 130 гривень. 18 років працює кондукторкою Раїса Попова. Каже, пасажирів мало, бо не усі знають про новий маршрут. Зранку за 2 оберти я продала 56 талонів. Ну, я вважаю, що це, звісно, мало, але сьогодні перший день, то як для першого дня, це непогано. Дуже багато питають, куди їде, як, з яким інтервалом. Продовж маршрута сідають. Я не хочу сказати, що в Дубово. І в Дубово сідали, особливо зранку. І в Ракової. Ну, ще просто люди не знають, який маршрут, куди прямує. Тому що все попереду. Їздила на роботу до мікрорайону Дубове Леся Антонюк. Каже, чекала, що з'явиться цей маршрут. Я взагалі в Ракову живу. Маршрут дуже потрібен, тому що практично 25-й дуже погано ходить. Його він один час, якщо є, то це дуже добре. Ми давно чекали цього маршруту. Працює 37 років водієм Григорій Мазур. Каже, їздив до цього на старому тролейбусі. Новий – зручніший. Ну, 19-й я працював, зараз прийшов сюди на 41-й, на ЗІВ працював, на Юмзіках їздив. Звісно, це удобний, все він більш комфортніший, більша кабіна, все прибори, м'якше йде. Ну, нам все для водителя хороше. За зміну водію потрібно вийти з кабіни 8 разів, аби струмоприймачі прикріпити до контактної мережі після того, як їх опускають, коли тролейбус їде, де немає тролейбусних ліній. Я от 4 роботи роблю це, то кожні 2 рази. Тільки, щоб їду сюди, знімаю штани зараз. І потім назад знімаю тут за зерно. Зняв вже і на бібліотеці вже ставлю назад. Незручно виходити чи вже звикли? Куди дінемося? Мусимо, бо іначе нічого не буде. Іначе десь за границями, там є взагалі, що самі все пройдуть там все. А в нас ще поки не дійшли до того. Григорій Мазур додає, транспорт курсує з інтервалом у 15-20 хвилин. Директор Хмельницького міського комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук розповів, в такому тролейбусі 105 пасажирських місць. Тролейбуси, звичайно, не такі, як усі. Візуально то вони похожі, але цей тролейбус має можливість їхати до 20 кілометрів без контактної мережі. В такому тролейбусі, як і звичайному базовому, 105 пасажирських місць. Тобто сидячими, стоячими 105 чоловік може спокійно їхати. Нагадаю, сьогодні на маршрут вийшли 5 нових тролейбусів, які вчора презентували містянам. Вартість одного – 8,3 мільйони гривень. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.